Привіт! Це звернення до глядачів на Ютубі, і воно коротке і просте. Ми громадська організація, невеличка, цілком незалежна, і для того, щоб проводити розслідування, ми потребуємо вашої допомоги. Тож, якщо ви подивитесь там вгорі в шапці Ютубу, з'явилась кнопка «Donate». Якщо у вас є можливість і бажання нам трішечки допомогти, то зараз саме час. Дякую. Якщо ви киянин і останні півроку мились з ковшика, то це вам подарунок від Ріната Ахметова. А Рінату Ахметову це подарунок від київської влади. Причому усе це подарунки в прямому сенсі. Ахметов подарував місту 2 енергокомпанії. Місто подарувало Ахметову пробачення боргів. В результаті цього обміну подарунками у міському бюджеті з'явилась діра у кілька мільярдів, а у вас в руках ковшик. Втім, якщо ви не любите ковшики і встановили бойлер, тим самим ви скинулись електрикою на інший подарунок Ахметову, який зветься «Роттердам Плюс», але це вже інша історія. Про подарунок як мистецтво та чому не лише миття влітку, а й опалення взимку в столиці ризикує накритись ковшиком, Валерія Іванова. Коли олігарх щось просто так віддає місту, варто напружитись. Скоріш за все, ви не отримуєте, а втрачаєте. Так сталося з олігархом Рінатом Ахметовим і киянами. Він повернув в столиці ці 2 теплоелектроцентралі. А разом з ними кияни отримали 5 мільярдів боргів, газ за вищими цінами і проблеми з гарячою водою. Може здатися, що це відомий флешмоб Ice Bucket Challenge. От тільки там облитися холодною водою потрібно було лише раз. А от жителям столиці довелося робити таке щодня майже все літо і половину осені. Коли завершиться вимушена акція, поки невідомо, а от потім може розпочатися інший флешмоб – «Прикрути». Гаряча вода зникла після того, як сталася більш неординарна подія. Ці 2 ТЕЦ і ще тисячі кілометрів тепломереж компанія «Київенерго» Ріната Ахметова повернула зі свого користування киянам. Бізнес Ахметова користувався комунальною власністю безоплатно. Тобто бізнесмен відмовився від чогось, що він отримував безкоштовно. Це мало б насторожити, але київські посадовці говорили про перемогу. Це перший прецедент в історії України, коли енергетичний комплекс поверне з управління приватної компанії до управління громади міста. Чим це вигідно киянам, мер не розповідав, але назвав подію історичною. Влада обмежувалась лаконічним поясненням. Договір з компанією Ахметова завершувався, і міська адміністрація вирішила його не продовжувати. Та розлучення олігарха з киянами і справді увійде в історію. Адже Києву дісталося декілька мільярдів боргів, кілометри старих труб, що потребують негайного ремонту, і зобов'язання відшкодувати вкладені в модернізацію мереж кошти. Тож Віталій Кличко правий – це навряд буденна подія. Рішення розірвати договір з «Київенерго» і повернути комплекс громаді готувала міська адміністрація і підтримала Київрада. Для управління майном створили комунальне підприємство «Київтеплоенерго». 31 липня зобов'язання давати гарячу воду і опалення перейшло новому КП. Але виявилось... Щоб холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти. Зрозуміло, для цього потрібен газ. І справді, здавалося б, очевидно, потрібен газ. Його на київський ТЕС поставляла державна компанія «Нафтогаз Україна». Але вона відмовилась робити це далі, бо за часи користування київськими тепломережами підприємство донецького олігарха завинило «Нафтогазу» майже 5 мільярдів гривень за блакитне паливо. Ми піднімали питання, борг був великий, і ми розуміли, що він буде також збільшуватися, тому що іде фактично накопичення боргів, тобто із року в рік. Вірніше, це до історичного розірвання стосунків з Ахметовим газовий борг був проблемою олігарха, а тепер вже ні. Бо найбагатший українець не лише повернув киянам ТЕЦ, а й передав разом з ними і борг перед «Нафтогазом». Тож тепер платити по газових боргах мусить не бізнес Ахметова, а кияни через комунальне підприємство «Київтеплоенерго».
Взагалі підготовка до переходу вона почалася за 2 роки. 1,5 роки тому було створено підприємства відповідні, які прийняли на себе функціонал «Київенерго». У столичній адміністрації про борги попереднього користувача мережами наче знали, як і про закон, який зобов'яже виплачувати їх новостворене комунальне підприємство. Тобто борг компанії, неважливо, хто її власник, яка до того експлуатувала обладнання, передається тій компанії, яка те обладнання переймає на свій баланс. Тож сюрпризом правонаступництво боргу Ахметова бути не мало. Але 2 роки, які були у наявності, питання боргу за газ не вирішували. Його чомусь довелося вирішувати за добу. У нас була доба, щоб вирішити це питання, і сама процедура купівлі газу і заведення так званих номінацій, вона потребує набагато більшого часу. І в таких екстремальних умовах нам вдалося укласти угоду, нам вдалося забезпечити безперебійну роботу ТЕЦ-5. У результаті за добу столична влада закупила газ у приватної компанії «Укрнафтобуріння». Компанію пов'язують з 3 власниками. Це олігарх Ігор Коломойський, нардеп Віталій Хомутинник і бізнесмен Павло Фукс. Причому купили газ у цієї фірми дорожче, ніж продає державний «Нафтогаз». Бо у «Нафтогазу» є спеціальні зобов'язання. Блакитне паливо для потреб ТЕЦ вони поставляють по спецтарифу. 1000 кубометрів – трохи менше 6000 гривень. А от у приватної «Укрнафтобуріння» міські чиновники газ купили по 10200 гривень. На 18 мільйонах кубометрів, закуплених на серпень, переплата більше 75 мільйонів гривень. Тож тепер кияни екстрено переплачують за газ для ТЕЦ і мусять повертати «Нафтогазу» борг за компанію Ахметова. З чого він складається? Частина суми – це борг самих киян за послуги «Київенерго», частина – різниця у тарифах, а ще понад 1 мільярд – пені і штрафи від «Нафтогазу» за невчасний розрахунок приватної компанії за блакитне паливо. Тож те, що було проблемою бізнесу Ахметова, тепер стало проблемою самих киян разом з усіма пенями і штрафами, накопиченими компанією олігарха. Насправді, договір з Ахметовим завершувався у грудні 2017-го. І за рік до того київська адміністрація оголосила, що планує розірвати контракт з «Київенерго» і забрати ТЕЦ. Але раптом київські чиновники вирішили залишити Ахметову теплоенергоцентралі ще на 1 опалювальний сезон – до квітня. І саме за цей час борги стрімко пішли вгору. І якщо до кінця 2016-го борг Ахметова не сягав 1 мільярда гривень, то вже після опалювального сезону борги зросли до 5 мільярдів. Але претензій до ахметівського «Київенерго» і шаленого росту боргів у КМДА немає. Борг штучно не створювався. Ми в цьому переконані. І навіть це ще не все. «Київенерго» перед розлученням з киянами не лише активно наростило борги, а й не виконало встановлені обов'язки. Не інвестувало достатньо у тепломережі, якими користувалося. В кожному тарифі є так звана інвестиційна складова, принаймні кілька останніх років. І цю програму затверджував національний регулятор НКРЕКП. Останні 2 роки ця програма виконувалась ледь на 40%. Київська міська влада 2 роки належним чином не здійснювала контроль для того, щоб «Київенерго» виконувало свою ж інвестиційну програму, яку затвердив регулятор. Окрім покриття мільярдних боргів за «Київенерго», Києву доведеться вкластися ще. Адже понад 2/3 труб за роки користування приватним постачальником послуг у аварійному стані і потребують негайного ремонту. Всі мережі зношені. Вони зношені в Києві, вони зношені 2/3 мереж, це більше ніж 2500 кілометрів труб. Вони давним-давно потребували капітального ремонту. Досить часто навіть ті гроші, які накопичувалися в «Київенерго», вони не йшли навіть на той поточний ремонт мереж, а вони йшли на інші цілі. Що мала б зробити київська влада з компанією, яка не виконала інвестиційні зобов'язання перед киянами? За логікою вимагати виконання. Але Київрада приймає угоду про розірвання договору, в якій написано, що «Київенерго» Ахметова отримає ще й компенсацію з бюджету за модернізацію мереж, яка проводилась за рахунок компанії. Мова йде про 800-900 мільйонів гривень. Це та частина, яку вважає «Київенерго», місто повинно компенсувати.
Для «Київенерго» це більш ніж вдале розлучення. Компанія Ахметова не виконала угоду про інвестиції, передала мільярди боргів і зношені труби киянам і ще й претендує на відступні відшкодування покращень. Тим часом дефіцит поставок газу на ТЕЦ веде не лише до відсутності гарячої води. Є небезпека взагалі не дойти до сезону опалення. Чем позже мы получим газ по нашим источникам, тем больше времени у нас займет вход в отопительный сезон. То есть для того, чтобы прогреть сети, нам нужно будет порядка недели. За эту неделю мы ожидаем повреждений, это порядка 1500-2000 тысячи повреждений. Тож газ поки купують у приватного постачальника. Гарячої води у будинках таки немає, а до опалювального сезону залишились лічені дні. Це перший прецедент в історії України. І якщо до зими у квартирах киян не з'явиться опалення, це буде не менш історичною подією. А на сьогодні все. Якщо вам подобається те, що ми робимо, якщо ви поділяєте наші цінності і маєте бажання і змогу нам допомогти, то ось за цим посиланням можна підтримати нашу команду. Усі наші розслідування можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Заходьте, там є все, що було в ефірі, і навіть більше. Заходьте до нас у соцмережі, лишайте коментарі, ми любимо з вами спілкуватись. А якщо у вас є якась цікава тема, то пишіть ось на цю електронну пошту. В телеефірі побачимось за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.